Дивіться, манікюр прямо під квівертіп. Ти знаєш, що це називається квівертіп? Ого, 6,9 метрів. Очку носить. Коробо! Ого! Ого! Ходять, ходь! Всім привіт, друзяки! Привіт! Приїхали на вечірню рибалочку. От, колись ми тут рибачили. Спробуємо. Зараз жарко, як ви знаєте, з кльовом туговато. От, зранку був, поганенько клювало. Спробуємо тепер ввечері. От. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А ми будемо розлажуватися. Тут такі щось хащі. Ого. Ми хоч тут зможемо рибачити. А чому не зможемо? Не знаю. Мілко буде? Та це ж я не знаю, що воно тут і як. Заходить. А там дід ловив. Угу. Кстати, пап, може перевірити, дід ловив? Не знаю. Помнеш, вода там була? Угу. Ще ходив. Де ота палочка ви? Отам було себе. Речі вже переніс. От. Дружина має помічник. Вже все розлажує пакетом. Так? Так, учусь. От. З прикормки сильно не заморачуюся. Кріль макука. Фанатівська. Ні, нормально. Добавив водички, хай зараз наставиться. Дивіться, манікюр прямо під квівертіп. Ти знаєш, що це називається квівертіп? О Боже, я такого не скажу. Ловить будемо сьогодні, дивіться, на який опарик. Білий і рожевий. Також кукурузка в мене є, пінотісто, а горох не брав. Так, це сюди. Обов'язково, друзяки, зараз діперком кинемо. Глянемо, яка тут глибина. Ну, я думаю, тут метрів 3,5 должно бути. Питали, як цей. Ось, дивіться. Просто приєдную його до карабінчика. І все. І кидаємо. Так, діпер вмикнули. Увімкнули. Так. 6,9. А, це воно обновляється? Угу. Да. Ого, 6,9 метрів. 6,8, 6,9. Непогано, друзі. Це мілка. 6,9. Це Катя буде. Ні, включили бойці. А, вот. Ага, полив. Диви, риба. Та є зверху, диви, якась бровочка. О, ця бровочка мені подобається. Отут бровочка з цим, бачиш? Угу. Оце перспективне місце там. Стопудово. І плавний підйом, друзі, пішов. 5,5, 5,3, 5,2. Ой, ще одна бровка, 4,5. Отут це друга бровка. Ну, я думаю, треба кліпсуватися на оту, що там. 3,5. Так тут непогана глибина. Ти поплавиш немножко. Ні, що тут не такий, бачите, дуже все фіно. Да, друзяки, оце перспективне місце. Зараз, дивіться, я покажу вам. Оце, мабуть, десь отут треба кліпсуватися. Угу. Перед цим десь отак от. І буде взагалі супер просто. Зараз ще раз кину і кліпсанемося. Ну що ж, самі бачили, рибка є. Ось, біля бровки відступив десь, мабуть, метр, півтора. І будемо там. Зараз закормлю. Може щось цікаве підійде. Так, прикормку додаємо кукурузки. Ось, і попробуємо помішати, що у нас тут виходить. Ну що ж, кидаємо першу. Йо-моє. О, Миколай. Чітко по кліпсі. Ну що ж, я зараз закормлю. 5 годівничок таких кину в точку. Так, на закорм, дивіться, сильно не пижувати. От, щоб оцих не було. Зверху отак от розчищаємо. І все, і зараз кидаємо. Все, орієнтир камінь і кидаємо. Оп, єсть. Все, ну і скидуємо так от
попробуем вот так раз, раз. И перша є. Третя є. Що ж, четверта є, а п'ята, друзі, дивіться, зараз ми пробочкою додамо трішечки туди опаріка. Отак от раз. О, і закриваємо пробочкою. Все є. І туди зараз його доправимо. Саме головне в фідері – це кидати точно в одну точку. І буде все добре. Це, бачите, закинуто. І зараз поставлю. Ось у мене секундомір. І раз десь в 2 хвилини буду перезакидувати. Що ж, 2 хвилини пройшло і не клюнуло. Я ще раз закину. Опариш не трогає. Ми продовжуємо кормитися. От так от. Ну що ж, тримаю темп. Ну, поки покльовок нема. Так, спробую поставити такий міні-бойлик. От на нього. Друзяки, дивіться, який рівень води. Аж там були, сиділи, тепер сюди. Добре, що на камені закидую. Вирішила перезакинути? Давай поплавочному заряжай. О, повинно поплавок. На поплавочок, да, щось клює. Ну, риба, дивлюся, в водоростях. Прям сидить. Щось є, да? Ух ти, блін. Клас! О, перша! Я давно на поплавок не ловила. Оце така гуляється, друзяки. А можна відпустив? Да. Дивіться, як чітко засіклася. А у нас поки галяк. О, мам, палочка. Тримай, будь. Ти її випустиш. Опустиш її зараз. Чекай, мама зараз буде. Я поки перезакину. Поки в мене нічого, у дружини. Зірвалась. На поплавочок клює хоч щось. Дівець, я думаю, що за водорості вона зірвалась. Може. Ну що ж. Щось клюв взагалі не фонтан. Хоча, бачите, може воно не хоче на опариш клювати. На це піне тісто. Та мужик з другої сторони навіть не встає з точки. Ні, може черв'ячок. Нема черв'я просто. Був би черв'ячок. От. Може таке бути, що на черв'яка краще клюв. Поки не клює, хоч поп'ю каву. Хотів розповісти за прикормку. Читав вчора. Ось. Чи є різниця, яка прикормка? То, в принципі, дивіться. Якщо ви... Ну, самі прикормки... Можна сказати, всі майже однотипні, от, там деякі інгредієнти різні, от, так же сама якість. Ну, дивіться, з прикормки. Якщо ви ловите самі, от, і у вас там нема рядом ні рибаків, нікого, тобто ну, ніякої конкуренції, нема різниці, яка буде прикормка. Навіть дешева буде працювати, от, тому що ну, там взагалі немає їй що їсти, а ви будете давати прикормку. А якщо вже ну, конкуренція, багато рибаків, то тут вже у кого буде краща прикормка, туди риба і підійде. Отак. Тому, коли вибираєте прикормку, дивіться. Якщо приїхали на якесь місце, де нікого нема, то брати якусь там дорогу суперприкормку нема різниці. Як і на дешеву буде йти, і на ту. Ну, може на ту трішечки краще, але чи варто воно переплачувати? О, мама клює, прям вилаже, як карась похожий. Як оце точно похоже на карася. Так, да, угу. Сильно слабо. Я думаю, не видно, звісно. Далеко. Ну так приподнімає, приподнімає. Це ти ще й карася зловиш. Скажуть, я взагалі грибачити не вмію. Я думала, карась. Можна, пап? Дивіться, густерочка. Маленька так. Така. Ой, Боня, зараз буду відпускати. Вона ще сама втече. Коротше, бачите, дружина таскає. Та так що ж Боня відпускає. А можна до жабки кинути? О, карась. Та ти так високо піднімаєш, дивіться. Ти ненормальний, ти бачиш. Карасі, да.
Даже жаба. А хто клює в тебе на фідер? Я думала, він мені. Качка! Чи що там? Це чайка, яка качка. Де клює? Я підтягнула. А, да? Ні, пройди би направо. Папа, а отпускати? Дивіться, карасик якийсь. Отпускати? Да, на, обережно. Зараз чайку зачеплю. Так, давай ти нанизу. Да, одівай ще, зараз буду карасів ловити. Ух, диви. Ти бачив, як він повів? Та я якраз не спів зняти. Диви, диви, як він. Я ж казав, хто карасі там в тебе клюють. Бачите, що, що робиться? Вдаль кидаєш нічого взагалі. І вже і темп, і перезакидав нічого. А ось облизі, ну, дивіться, риба як гуляє. І карасики. Ну так. Так, в мене взагалі ні чорта не клює. Ні чорта, друзі. Так похоже на карася. Ну так, ти ж бачиш, як веде. Ух ти. О, та не піднімай так високо. Зачем? О, о, класно. Папі. А клював класно? Класно клював. Очку носить. Коробо. Ого. Ого. Ходь, отходь. Зацепилось. Зацепило? Капець, а так потопило. Та я ж за Богданом не бачила нічого. Вообще так і вийшов, поплавав. Давай цеплю. Кльов на тому ж рівні залишається. Дружини то покльовує, фідера вообще, вообще мовчать. Зато було там багато риби. Зато показував, да, не знаю, і прикормив, і все. Може, звісно, на втолщі води лазить. Ну, такі діла. Бачиш? Щось у дружини на фідер приклеєно. Я, кстати, її закинув поближче. Ну, там теж глибинка непогана. Це там, де та ближня ця бровка. Що ще? Угу. Серйозність така? Нема. Нема? Так, друзяки, пробуємо зараз з таким пінопластом в толщі води половити. Підрізав тільки чуть-чуть опариша. Зараз добавлю в кормушечку. Туди оцей весь сок. Так от закинемо. Попробуємо вже так розшевелити рибу. От. Бачите, перезакинув ще раз. Ой, дружині ще підкормив прикормка і місце. А я вже тут. Щось сьогодні взагалі поганенько. На фідер взагалі не вийшло нічого зловити. Оце, якщо б дружина не зловила на поплавок, то були б ще з нулем і роліка точно б не було. От. Витягнула сім'ю, да? Це точно. От така рибалка, я вам кажу, жара, взагалі не хоче клювати. Ну, просто. І вроді би риба ходить, і цей гуляє, дивіться. От. Ну, мальок, да, клює на глибині, я ж кажу, почти 7 метрів. І вообще. Якось так. Може, якщо був би черв'ячок, було б краще. Ну, не купив, не накопав. Отак. Ну, все, що в мене було, все перепробував. І нічого. Хоча, бачите, дружина на опариш, і в неї клював і карась, і платвичка, і густьорочка. Ну, маленька, але вони клювали. От така рибалка. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть, як у вас. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока! Я зараз окуня зловлю, зараз його вигоню.